Вашій увазі представляємо машинку Peugeot Cabriolet від Baum. Характеристики. Матеріали – нержавіюча сталь, латунь, гума та алюміній. Розміри – 13 на 16 та на 9 см. Вага – 1 кг. Вміст комплекту – 133 предмети. Час збирання – 3 години. Максимальний час їзди – 10 хвилин. Паливо 94-96% метилюваних спиртів. Механізм двигун Стірлінга. Придбайте в онлайн-магазині елітних подарунків Фама цю реалістичну копію справжньої автівки.